Існує переконання, що Бог потрібен тільки старим та немічним людям, які вже лежать на смертному ложі і незабаром з ним зустрінуться. Та ще невиліковним хворим, котрим медицина допомогти вже не в силі. Молодь же, навпаки, живе одним днем. Прагне взяти від життя все, жити наповну. Зламати цей стереотип зумів Олег Андрушків, лідер молодіжної спільноти благословення Української греко-католицької церкви та місіонер місійної команди «Нова культура», який, будучи молодою людиною, вже сьогодні намагається жити життям, наповненим змістом та вірою. Олег, дуже дякую, що ти подався до нас прийти. Дуже радий тебе бачити. Вітаю тебе. Вітаю тебе, Орест, і також дякую за запрошення. Олег Андрушків, лідер молодіжної спільноти благословення Української греко-католицької церкви. От дивись, Олег, ти знаєш, що в суспільстві нашому часто є такий стереотип, що Бог потрібен зазвичай людям, тим, які вже є за крок до вічності. А от ти є молода людина. От для чого Бог потрібен тобі? Орест Григорчак, лідер спільноти благословення УГКЦ, ведучий. Ну, тому що я в свій час зрозумів, що життя з Богом є набагато кращим життям, ніж без нього. Тому що я маю такий особистий досвід, в мене був такий період життя без Бога, і зараз я маю життя з Богом, то я можу цей контраст побачити і порівняти, що з Богом я можу взагалі жити набагато веселіше, можу досвідчувати більше любові, і можу з Богом взагалі, я вважаю, відкрити свій потенціал, свої особистості в повноті. Я думаю, що це дуже важливо те, що ти сказав, що ти можеш порівняти два стилі життя, до і після. От розкажи, будь ласка, як відбувся цей процес переміни твого мислення? От як ти перейшов від старого життя до нового життя? Ну, все почалося, моє взагалі життя моєї віри почалося з того, що мене мої батьки, коли я був ще маленький, водили до церкви кожної неділі. Я виріс в такій простій греко-католицькій сім'ї традиційній, тому, власне, водили до церкви. Тобто ти був дуже близько до церкви постійно? Так, я навіть жив біля церкви, тому я постійно до неї ходив кожної неділі. Водили мене постійно, я не знав для чого, і не знав, що там відбувається, але я знав, що я мушу бути там і все. Згодом, коли я трошки підріс, то я вже почав ходити самостійно, без батьків, я це пам'ятаю. Я ще, пам'ятаю, обирав найкоротшу літургію зі всіх на 7 ранку, щоб чим пошвидше відстояти, відбути літургію і далі піти собі з цими справами. А скільки тобі було років, як займатися? Ти почав без батьків ходити? Ну, мені це здається, клас третій, найдругий, можливо, другий клас. Ти ж такий самостійний був. Так, тому що ця церква була дуже близько біля мого дому. І в 5 класі я пам'ятаю, як я вперше з моїм другом напився. Ми випили бутилку вина, так, 5 клас. Ми випили бутилку вина за 3,50. Це таке було чорнило серйозне. І я отравився дуже сильно, я був дуже сильно п'яний. Само собою це замітили батьки і почали говорити, що це неправильно, вже після того, як я проспався. Після того отруєння така перша профілактична розмова з батьком, що це погано, що це не потрібно робити, яка, в принципі, нічого мені не дала. Я після того часу почав вживати потихеньку алкоголь. Чому я це зробив? Бо мені було дуже цікаво, бо перед тим я ходив, пам'ятаю, в гості з батьками кудись, а в той день, коли я пішов в гості, то мої друзі з вулиці, вони вперше також, здається, напилися. І вони розказували, як це класно, як це круто, коли там голова крутиться. Я дуже хотів, і тому я так запросив свого друга. Так. Власне, ти почав вживати алкоголь, тому що тобі здавалося, що це може дати тобі якісь нові відчуття, якими ділилися твої дровесники, так? Так, так. Тобто мені було це дуже цікаво, що це таке, те, що вони говорили, що це дуже круто. А після цього першого отруєння ти змінив свою думку? Ну, власне, цікаво, але не змінив. Так, я зрозумів, що це досить неприємна річ, особливо, коли перепиваєш, коли є таке отруєння. Але все одно, оскільки я перебував далі в такій компанії, де вживали алкоголь, то я також не хотів виділятися і тому також вживав. Я пам'ятаю, як ми почали з 5 класу потихеньку пити пиво. Я пам'ятаю, що мені пиво взагалі не подобалось. Воно було таке гірке, і я себе заставляв пити пиво, тому що я не хотів комусь говорити, що я не люблю пиво. Там я казав тільки найближчим друзям, що я не люблю пиво, але п'ю. І вони казали, нічого, ти пий, потім сподобається, потім привикнеш, і я так пив. Я пам'ятаю, як ми там мали дискотеку в класі, потім виходили до кіоску, купили бутилку пива на 4, сьорбнули 2 глоточки і питаємося, ну що там, тебе вже вставило. І так, до класу 9 я з друзями
і з тими хлопцями. Ми вже почали вживати горілку цілком нормально, звично. Часто наші такі наші прогулки, так, і коли ми проводили час на вулиці, то ми, вони починалися з випивки. Так? Ми скидалися грошима, купляли горілку там, з хлібом і з майонезом. Коли менше було грошей, то купляли пиво, міцне пиво, там, деколи щось мішали і так далі. От, і так вже серйозно вживали, так регулярно. І пам'ятаю, як ми ходили також на дискотеки, такі щоденні, то ми там, я пам'ятаю, ми більше билися, більше там вирішували якісь справи з хлопцями, такі, ніж танцювали, ніж веселилися. Так? Тобто все робили так на п'яну голову. Були такі моменти також, пам'ятаю, що ми на п'яну голову могли між собою побитися, піти на вулицю до когось пристати і його побити взагалі. Так? Займалися такими там дрібними крадіжками деякими. От, і так тривало моє життя таке, в такій компанії, з таким стилем життя з 9 класу по 11. І згодом мені оці денні вечірки, вони мені дуже сподобались, але мене батьки ще не пускали на нічні. Потім я трошки підріс, вже в 11 класі, і я вже зумів ходити на нічні дискотеки. Мені це дуже сильно сподобалось. Вибач, я тебе перевірю. Чи можеш ти сказати, що якщо б в тебе була інша компанія, то, можливо, тебе і не пішов цією дорогою? Що десь на початку твого рішення, от, вирішальну роль, власне, зіграло оточення, яке було навколо тебе? Ну, можливо так. Тобто більше схиляюся, що оточення на мене дуже сильно вплинуло. Так? Особливо ще коли я був там, в 5 класі, в 6 класі, ти не хочеш виділятися, ти хочеш бути з тими хлопцями, які там тобі близькі по духу, і ти робиш те, що і вони роблять. Тобто такий стадний інстинкт. Так, можливо. Страх бути білою вороною. Так. Ну і така цікавість до того життя, що це таке, як воно. А в тебе не було відчуття, оскільки ти от змалку ходив до церкви, так? Батьки розказували тобі про Бога. Тобі не було відчуття, що Бог, котрий є на небі, от йому це не подобається, що йому якось, ну, дивно, що його діти так поводяться. Не було такого відчуття якось дискомфорту? На диво не було взагалі, абсолютно не було. Було таке, бо я вважав, що це не є якісь такі дуже сильні гріхи. Наприклад, там, от коли були крадіжки, та, то я казав, що я красти не буду, я знав, що це вже погано, що це вже задуже. Та. Тому я там брав участь в тих крадіжках, таких дрібних. Безпосередньо я не крав, я там виконував іншу роль в цій операції. А дивися, а чи не може бути так, що ти не вважав, що це є гріх, або що це є якоюсь проблемою, тому що ніколи на це серйозно не наголошували. Ні в сім'ї, можливо, ні десь в церкві на проповідях. І ти вважав, що так нормально, так живуть всі знайомі християни, яких так, ти знаєш. Власне так, що я не вбачав в тому, що я матюкаюся, брешу і там вживаю алкоголь, так? Що це є щось таке дуже погане. Так всі роблять, це нормально, це звично. Ну, я не виділявся, тобто був такий, як всі. І твоя совість не протестувала? От, і не протестувала. Коли, ну, з такими, коли випивка, коли вже щось таке грубше, то тоді протестувала. Так? Але я думав, що таке життя, воно цілком допустиме і нормальне для пересічного християнина, яким я себе вважав. Ну, я тобі скажу, що це є глобальна проблема, тому що навіть якщо ми подивимося, як святкують сьогодні Пасху через Дво, то все, звичайно, починається в добропорядних християн з церкви, але потім відбуваються такі застілля, такі випивки, що, ну, це вже важко назвати християнством взагалі. Ну так, я чую інформацію, що власне на Пасху найбільше купляють алкоголю, так? Тобто найбільше випивається алкоголю і... І це так сумно трошки, так. Тобто можна сказати, що ця культура такої толерантності, лояльності до алкоголю, до якихось брехні, до нецензурних слів, вони виховують наступні покоління в такому ж деградуючому дусі. Так? Тобто діти, вони десь змалку, їм не закладається це розуміння, що це також є гріх, що це є проблема, що це є проти Божих заповідей. Звісно, так. Якби я пізнав ту істину, яку я пізнав уже там на другому курсі, так свідомо, та, то я б зовсім по-іншому поводився, і багато моїх друзів виплатились по-іншому, і зараз ви мали, можливо, також інше життя. От, тому це дійсно дуже важливо ці правди, цю істину проголошувати вже з самого дитинства, в сім'ях, в школах, щоб підростаюче покоління розуміло правду і розуміло
повноту наслідків, що за собою тяне таке життя. А тут важливо, знаєш, Олег, я так думаю, не тільки говорити, важливо, щоб батьки давали добрий приклад. Щоб, знаєш, святкування тих же свят в сім'ї, воно не закінчувалося сп'янінням, побоями, нецензурною лексикою, щоб діти бачили, що батьки вміють культурно святкувати свята, і тоді, напевно, цей приклад, він буде десь спонукати дітей іти тією ж самою дорогою, доброю дорогою. Ну так, я навіть пам'ятаю, як мої батьки також, як і проста звична українська сім'я, святкували всі свята, всі дні народження з алкоголем. То я пам'ятаю, як я ще був малесеньким, я не пам'ятаю, скільки це мені було років, може 3, може 4. Я не пам'ятаю, але я допивав каплі горілки, та? Бо я бачив, що там дорослі розпивають, я собі там, і вони ставили пусті бутилки під стіл, я там під столом лазив, собі брав і ті каплі. Бо мені було цікаво, бо вони ці п'ють, а мені не можна, кажуть, що не можна, і мені хотілося скуштувати. Тому також, та, правильно говориш, що батьки дають серйозний приклад своїм дітям. Я знаю, що ти приніс нам фотографії, щоб проілюструвати своє минуле. Приніс, хочу їх продемонструвати чуть пізніше. Та, бо я хочу, власне, добре, до кінця історії сказати, що таке от моє життя з такими драками, з такою випивкою і так далі, це було з 9 класу по 11 клас. І мені потім сподобалися клуби, я відчув там, що хочу, ну, що мені це дуже подобається, я хочу туди рухатись. От, і там я так сильно в це поринув, що війшов в таке середовище клаберів, таких людей, які ходять по клубах часто, які дуже модно вдягаються. І я захотів так само вдягатися, так само виглядати, тому я пробив собі вухо, спершу ліве, потім праве, в мене були сережки. І я собі робив дуже модні такі зачіски, там, нагельовані, налаковані. Я покупляв собі багато різного одягу, різнокольорового, футболки, білі, чорні, зелені, жовті. Пошив собі такі спеціальні штани галіфе з такою матньою майже по коліна, ніби там щось накладене. Так ходив, тоді так трошки в моді було. От, і ходив по клубах. В клубах я почав ще більше випивати, тому що я був настільки закомплексованим, що я не міг на тверезу голову потанцювати. Це для мене був космос, якщо б я з кимось, з якоюсь дівчиною познайомився в клубі на тверезу голову. Це просто неможливо. Тому кожен похід в клуб – це завжди випивка. Або перед клубом якесь там міцне пиво, якщо менше грошей, або в клубі, якщо більше грошей. І по-різному. І на п'яну голову не раз ті клуби для мене закінчувалися чи драками, чи мене охорона виводила, чи я перепивав, отруювався і сидів на унітазі там з 3 до 6 ранку, і потім я це навіть пам'ятаю, цей такий момент яскравий, що я лежу на унітазі і мене поливають охоронці водою зверху, бо я закрився в туалеті, а вже клуб закривають, вже дискотека закінчилася, вже всі пішли, а я там ще лежу, такий непритомний, мене поливають, щоб я відкрив двері, бо там було таке місце над дверима. Там я відкрив, мене вивели такого п'яного. От. І от в тому, якби, ну, тобто та от ті п'янки, далі ті одраки, далі таке от життя. І можемо зараз, власне, подивитися на фотографії з цього життя, щоб ти і глядачі не сумнівалися, що це є правда. Так, ось це я. Я не курив, так, це я так для фотографій, пам'ятаю, взяв. Можна так наступні фотографії включати. От. Я єдиний серед своєї компанії, який не курив. Так? А чому? Це таке чому? Боже провидіння, реально. Ну, бо я якось зрозумів, я знав, що куріння – це щось недобре, і воно висмокчує гроші. І я якось реально, я єдиний. Мені потім, коли було таке підняття цін на тютюн, то мені хлопці заздрили, бо вони витрачали гроші постійно, а я не витрачав. От, тому це так. Це Новий рік, кальян, бачите, отак ми. Там ми вже напилися і спимо, як видно на фотографії. От дивись, а коли ти зараз дивишся на себе, от, на цих фотографіях, що ти відчуваєш? Ну, та нічого такого не відчуваю, чесно кажучи. Ну, просто згадую ці моменти. Ну, зараз мені якось так смішно з того. Смішно, так, що це от, що такий був цікавий хлопець там 5 чи 6 років назад. От. Да, от, знаєш, я так дивлюся на фотографії, дивлюся на тебе, я не можу повірити, що це одна й та сама особа. Ну так, я коли показую молоді свої фотографії, коли проводжу курс РУАХ чи лекції в школах, то показую також свої фотографії, то деякі кажуть, що не впізнають, що це думають, що може хтось інший. Так? І от можна стверджувати, власне, що саме Бог зробив таку глобальну переміну в твоєму житті. Так, абсолютно, тільки Бог. І можеш розказати зараз трошки детальніше, як це відбулося, як, власне, сталася ця зустріч з Богом, власне, ця переміна, що відбулося у твоєму житті?
Ну, все почалося з того, що моя мати запросила мене на такий курс, який називається сьогодні Руах, і попросила, щоб я його пройшов повністю. І я, помимо того, що я провадив таку, ну, таке життя, так, там, з випивками, з брехнею і так далі, я все одно якось, батьки мали авторитет в моєму житті. Я не міг так повністю наплювати на їхню думку, я їх дійсно слухався. Вони там і били мене, коли треба було. Ну, ще там в 9-х навіть класах мене били. Так. На щастя. Наказували мене, так, забороняли мені, коли я приходив п'яний, бо також там і брехав, і потім, коли та брехня виявлялася, також. Тобто мали авторитет. І тому з такої поваги до мами я вирішив піти на цей курс, я його пройшов. Там було досить цікаво. Єдине, що мені там сподобалося, пам'ятаю, це така молитва про славу, з якою я вперше познайомився, і вона мені дуже торкнулася мого серця. А конференцію я взагалі не пам'ятаю, тому що я проходив з своїм другом з тої компанії, і ми постійно сиділи. Я цей курс хотів просто відходити, бо попросила мати. Тому я не вслухався, що там говорять. Але йшов, потім проходив на інші такі реколекції школи Марії. І потім потрапив вже в спільноту благословення. І вже так якось постійно собі ходив на ці курси. І там якби постійно якісь були конференції, розказували, що таке християнство, що таке відносини з Богом і так далі. І воно так потрошки, це, я так бачу зараз, Бог вкладав це зерно в моє серце, але я якби не давав йому проростати цьому зерну. І тому в мене з 11 класу по другий курс було подвійне життя. Я ходив і по клубах, я випивав, я брехав, я матюкався. І водночас я не тільки ходив до церкви вже, але я також і вже ходив на спільноту, вже проходив ці курси, їздив на різні навіть реколекції, і все одно молився більше. Я взагалі, коли також розказую молоді, що я навіть з 9 класу, от по 11 клас, коли в мене було таке активне життя з випивкою, з тими драками, з клубами, то я ні разу не пропустив служби Божої в неділю. І настільки це для мене було таке серйозне правило. Я пам'ятаю, що я одного разу зразу після клубу пішов в церкву на 7 ранку, якраз так приїхав під церкву пів 7, там посидівши 15 хвилин і потім пішов. І ти вважав це нормальним? Так, цілком нормальним. І постояв, відбув, все. Пішов додому, виспався, потім проснувся і пішов собі далі гуляти. Я старався молитися щодня. Я сповідався раз на місяць, раз на 2 місяці, регулярно, постійно. От, я постійно хрестився біля церкви, я постійно також питаюся молодь, як ви думаєте, чи я був нормальним християнином, проводячи таке життя, і всі кажуть, ні, я кажу, ну як, ні, давайте розберемося. Я до церкви ходив, молився, сповідався, хрестився. Більше того, ще й на реколекції різні їздив духовні, ну то як не християнин? То ти був на голову вище духовно, ніж всі твої знайомі, друзі. Так, здебільшого мої друзі так часто не ходили до церкви, там може хтось, багато з них ходили просто раз на рік, там, а деякі там просто, ну деякі частіше, деякі рідше. То я, власне, я був, як ти кажеш, на голову вище в цих питаннях, але це мені не завадило проводити то інше життя, тому що мені якось це дуже ще тоді цей час сподобалось. І настав такий критичний момент через 2 роки такого подвійного життя. А взагалі, я думав, що я ідеальна людина, просто ідеальна, бо з одної сторони, в мене була компанія друзів в районі, які мене поважали, так, з якими я гуляю, і там тим всім займався. І собі по клубу ходив, тусив, і там мене поважали. Це з одної сторони, а з другої сторони, в мене було також, я був і в церкві, я був і нібито з Богом. І я собі думаю, що ну так як мої хлопці ходять раз на рік, ну то так не можна. Ні, ну треба вірити в Бога, треба ходити до церкви, треба молитися, сповідатися, і я то роблю. А з іншої сторони, там ті друзі, що були в церкві, в спільноті, вже з якими я познайомився, я думаю, ну то вже фанатизм, то фанатики в клуби не ходять, нічого не п'ють, нічим таким не займаються, то фанатизм. А я просто ідеальна людина, золота середина, собі такий баланс. Такий баланс знайшов і там. Я навіть в соцмережах ВКонтакті мав такі окремі альбоми для друзів з церкви, зі спільноти, і для друзів з району. І щоб там, особливо ті, що з церкви, щоб вони не бачили тих фотографій, де там я закидував з сигаретами, з кальяном, чи ще з чимось. От таке подвійне життя, ти не відчував, що воно тебе виснажує зсередини? Що воно десь висмоктує твої сили? Я тоді на це уваги не звертав, оскільки відчувалося. Зараз, як я аналізую, я пригадую, що так. Але тоді якось, я не знаю, це така якась завіса, якась така омана була, що ти думав, що це ніби все нормально, що тобі було погано потім.
Але ти думаєш, ну нічого, там пройде і собі далі будеш, пройде і далі. Але воно потім згодом, коли, наприклад, я вже був, вже два роки ходив по клубах часто, я вже не відчував такої радості, як колись було від горілки. Мені так вже дуже не подобалось, ну, ці відчуття. Мені хотілося вже чогось більшого. Деякі мої друзі там почали вже переходити на легкі наркотичні засоби, бо їх також вже мало цікавила горілка, так? Тобто такий, хотілося збільшувати дозу того всього. От, і власне я так, цей переломний момент відбувся дуже вчасно, що я якби ще не зайшов дуже далеко. Я був такий, що відчував в якійсь мірі цю виснажливість, хотілося збільшувати. І тоді, власне, так Бог повів в моєму житті, що я прийняв рішення. Так, я зрозумів одного разу на таких реколекціях, на одній молитві вечірній, я зрозумів, що я веду подвійне життя, що так більше не може бути, що я не можу роздиратися направо і наліво. Тобто в один момент Бог дав тобі таке розуміння. Те, що ти дотепер не розумів, стало для тебе ясно, що ти є двоєдушний, що ти живеш подвійними стандартами. Ну, це не було так дуже аж в один момент, але я зараз бачу, що так дуже потрошки наростало ця свідомість, наростала, і просто стався вже пік тої свідомості, так, що я вже остаточно бінго! Поняв, лампочка засвітилася, що так не можна роздиратися на два життя і туди, треба щось обрати. І тоді я обрав Бога, я сказав всіми словами, так щиро в цій молитві, що Боже, я вибираю Тебе, я хочу піти за Тобою, я не хочу вже тепер метатися туди-сюди, я хочу дійсно піти за Тобою. Я вибираю Тебе і прошу Тебе, зроби для мене один чудо, забери мій вільний час, бо коли мій вільний час, постійно ходив, ну, дзвонив до друзів, бо до мене дзвонили, і ми кудись ходили. І Бог вислухав цю молитву, я коли приїхав з цих реколекцій, то так сталися обставини, що дуже багато на мене напало. Там і в спільноті мені довірили одне служіння театральне, займатися ним, і мені одна робота випала. І я також почав займатися спортом, боксом, здається, чи ходити в зал, не пам'ятаю точно, коли саме тим займався. От. І такі інші, ну і само собою ходив в університет, вчився, от, і тому таким часом, таким чином в мене не було вільного часу, щоб займатися тим же старим життям, і я так провадив життя в спільноті, вчився, займався спортом, і так потрошки, крок за кроком, Бог почав мене змінювати, і це вже з 2012 року, по сьогодні, вже 5 років, я вже проводжу таке свідоме християнське життя, а не таке формальне, як колись. Бо в чому я бачу проблему в собі і зараз проблему в багатьох, не тільки навіть молодих людях, але і дорослих, які ходять до церкви, що віра, релігія, так, сприймається як щось суто формальне, так як я колись думав, що треба просто поставити собі галочки, такий чек-лист. Літургія є, молитва є, сповідь є, ну і там перехреститися, якесь там добре діло зробити, кинути там 2 гривні на тасу, і ще щось там зробити. І все, такий чек-лист пройшов собі, поставив галочки, а далі живеш собі як хочеш. Тобто ти виконав то, що від тебе вимагає Бог, вимагає церква, а далі ти живеш як хочеш. І таку я мав свідомість. І зараз я бачу, що така свідомість є в багатьох, ну, дуже багато людей мають таку свідомість і роблять це суто формально. І тому якби не відчувають плодів справжньої віри, та, які, наприклад, досвідчив я в своєму житті. І радості, яку ця віра приносить. І радості, так, безумовно, тої любові, тої повноти. От дивись, Олег, от ти якщо зараз подивитись на твоїх друзів, з якими ти от проводив час, так? Якби ти залишився в цій компанії, як ти думаєш, що би з тобою зараз було? Якби Бог, власне, тебе не знайшов, що би з тобою зараз було? Ну, складно сказати так точно, але гадаю, що в якісь би проблеми точно би вляпався, якісь серйозні, та? Бо мої друзі вляпувалися, і ще тоді, коли я, бо якось мене ще Бог оберігав від тих проблем, міліцію не забирали. Але якби пішов далі цією дорогою, то би, ну, не зупинився би на алкоголі, мабуть, хотів би, вже би вживав якісь там легкі наркотичні засоби, шукав би в тому радість, кайф. Я би 100%, що я скажу, що я би не розвинув свої таланти там. Це 100%. Мене було настільки обмежене мислення взагалі, що я зараз просто, я просто вражений. Реально, як якийсь, ну не знаю, не як рап, але я не знаю, що ніби просто якось, що нема від життя якихось таких навіть якогось бажання до життя, якихось висот там досягати, чи ще чого, чи якось розвивати. Ти просто собі кайфуєш, просто собі випиваєш і живеш по кайфу, ну і робиш там якісь обов'язки, які ти маєш робити. І я собі думав, що я буду працювати і просто робити якісь там обов'язки і все.
А от ти зараз зустрічаєшся зі своїми друзями з попередньої компанії? Який ти контраст бачиш? Ну, зустрічаюся не зі всіма, але з декількома. Тому там кожен пішов своєю дорогою, важко сказати на загал. Так, хтось там, багато хто пішов в армію, потім ми вже не бачились. Багато хто там зараз працює, так, хтось на заробітки повиїжджав, але ну, є деякі, які також далі, так, на жаль, ну, якби полюбляють це життя, що колись я тоді полюбляв. Так? Тобто життя таке, ну, скажімо так, по кайфу більше, та, щоб щось чимось таким. Займатися. Я їх дуже люблю, я їх коли бачу, то я завжди з ними вітаюся, спілкуюся, говорю. Ти розказуєш їм про... Я їх запрошував на цей курс, на якому я сам змінився, навіть приходили, так, але не дійшли до кінця, бо там різні обставини складались, так, але вірю, що ще якось прийдуть до цієї свідомості, так, і отримують набагато більше, бо вони можуть, вони дуже хороші хлопці, і вони можуть отримати ну, дуже багато, і дуже багато можуть зробити для світу, для людей, бо такі лідери, талановиті mm-hmm. люди. От, якщо захочуть себе розвивати, так, будувати відносини з Богом, бо Бог завжди заохочує до розвитку, Бог завжди заохочує, він хоче примножувати твої таланти, як це каже Біблія, так? Він не просто тобі дає там 10 талантів, він дає тобі таланти і каже: "Орудуй ними, я їх примножу тобі". І коли ти ними орудуєш, коли ти розвиваєш себе як особистість, то Бог це все примножує, і твоє життя стає набагато цікавішим. От які конкретно таланти Бог тобі допоміг розвинути за ці 5 років? От, що ти, угу. Як ти думаєш, що би ти точно не розвинув, якби залишився жити старим життям без Бога? Ну, насамперед, це талант ораторських виступів. Так? Тобто я колись, якщо би... В 11 класі мені би, чи там в 10 класі, мені би сказали, що ти колись будеш проводити лекції там, для 200-300 молодих людей, будеш їздити там, по школах, проводити там, різні семінари і так далі, то я би просто не повірив би ніяк. Я би сказав, ти що? Ну, смішний чи що? Бо в мене також проблеми були, і зараз трошки є, з дикцією, так? Але зараз набагато менші. А ще коли я пам'ятаю, як я собі випивав, то мене взагалі не розуміли. Ну, важко було не розуміти, настільки язик заплітався. Тому, а зараз, якби в мене немає такої закомплексованості, немає такого страху говорити перед публікою, говорити перед народом, навіть коли були на Євромайдані, так, коли це там тисячі людей, то якби Бог відкрив цей талант, навчився грати на гітарі, що в принципі ніколи би раніше би не подумав взагалі. В принципі, мені колись баба казала, ти будеш піаністом, в тебе довгі пальці. Та, я, а мені щось взагалі класика не подобалась. Ось, а зараз навіть трошки на клавішах грають, дуже трошки, мінімально, але трошки грають, так що слова бабці справджуються, моєї покійної. От, на гітарі навчився грати, там, навчився також і монтувати відео, там, ну, багато таких різних речей. Найбільше також, що скажу, що вийшов з багатьох комплексів, так, що немає таких страхів, немає якихось таких думок негативних про себе. І так далі. Тобто таких багато змін, так важко зараз все повністю назвати. Ти відчуваєш себе зараз щасливим? Так, так. От дивись, от я тобі сьогодні задавав дуже багато питань, і хотів би тебе попросити, як ти думаєш, яке основне питання повинна задати собі кожна молода людина? Кожна молода людина? Ну, я думаю, не тільки молода. Це питання, яке я зараз озвучу, ну, мабуть, має кожна людина собі задати. Що для мене в житті є найважливішим? Що для в житті? Що в житті? Що в моєму серці, в моєму свідомості є на першому місці? Чи це є робота? Чи це є задоволення, життя по кайфу? Чи це є Бог? Так? Чи це є щось інше? Чи це є сім'я? І, власне, якщо кожен так собі щиро дасть відповідь на це запитання і зрозуміє, що в моєму житті на першому місці є якась така річ, і якщо це є не Бог, то дуже вартує переосмислити це життя і почати робити так, щоб Бог насправді став на першому місці. І не на словах, бо можуть бути такі люди, які скажуть, у мене Бог на першому місці, а як це виявляється в житті? Ну, я ходжу до церкви, я молюся, ще що? Ну, все. Тобто, якщо Бог на першому місці, то це означає, що я люблю Бога, що я будую з ним відносини, що я шукаю Його, що я не просто ходжу до церкви, бо так потрібно, але я там шукаю Бога, я якось з ним наповнююсь.
я з ним співпрацюю в житті. І коли Бог буде, власне, на першому місці, не якісь такі другорядні речі, то тоді все стане в свої місця, і будуть і гроші, і буде і задоволення, буде і сім'я щаслива. Все буде впорядковано, коли Бог буде на першому місці. Тому це є таке, я думаю, найважливіше, що кожна людина має собі це питання. Чи Бог є на першому місці? Чи Бог є на першому місці? І якщо, власне, в моєму житті немає порядку, немає балансу, то може тому, власне, що в ньому немає Бога на першому місці. Так, а щось інше, якийсь ідол, так, який руйнує життя. Дуже дякую тобі, Олег, за цю чудову розмову. Я сподіваюся, що це ділення сьогоднішнього нашого гостя допоможе багатьом молодим людям вибрати правильну дорогу і поставити Бога на перше місце.